атаковано також будівлю «Газпрому» з даними «Медузи», пошкоджену будівлю «Газпрому», ну а також відомо, що вочевидь летіли шахеди на Новошахтинське НПЗ у Ростовській області. Раніше там вже були також інциденти, туди вже щось прилітало, от бачимо, що все повторюється. Хороші новини, але тут згадуються слова Зеленського напередодні, який сказав про те, що те, що ми робимо. Ми робимо виключно, по-перше, своєю українською зброєю, і ми будемо продовжувати це робити. Вочевидь, так він відповів на слова Ллойда Остіна, який, наприклад, нам радив сьогодні по-іншому воювати з Росією, тобто не бити по території Російської Федерації. На вашу думку, ось такі кроки з боку Заходу і, власне, те, що робить Україна. На чиїй стороні правда і чому все ж таки сьогодні нас намагається до іншої точки зору схилити? Ну, правда, поняття відносне, але ми виходимо з того, що на той, вибачте, що цитую по-русски, така прислів'я у них є, там, волкодав права, людоєд ні, да? Тобто, ми, якщо ми боремося з людоїдами, то ми праві. Наша правда, і ми можемо дійсно, якщо, чому нам питати Остіна або в когось із західних союзників, якщо ми б'ємо власною зброєю. Ми ж не просимо у них, що дайте там штормшеди, там, типу, ми будемо на 300 кілометрів да, ми своєю зброєю лупимо за межі України, в межах України, в тому числі, там, наприклад, Керченський міст, це в межах України, і ми можемо там, навіть дайте нам союзники щось, і ми Керченський міст пустимо повітру. Все абсолютно правильно. Мало того, вони кажуть, ну це ж там, зважте, що це ж може підняти світові ціни на нафту. Чекайте, так ви ж і так росіян обмежуєте в поставках нафти, да, щоб нафта у них має бути 60 за барель або й нижче. Там, тобто ви ж самі обмежили, як це може бути, якщо вони і так уже обмежені, як це може вплинути на ціну? Ніяк, тим більше, що це можливість для Сполучених Штатів. Ну окей, навіть якщо там ціна підросте, ну підросте ж вона ціна ж і нафту, яку добувають в Техасі, і тим більше на скраплений газ, який піднімається паралельно ціні на нафту. Тобто ми розуміємо з одного боку Байдена, який не хоче, щоб там, грубо кажучи, галон бензину перевищив там якусь пікову суму для платників податків американських. Але ми з розумінням ставимося до проблем Байдена, але те, що ми б'ємо по їхній нафтовій інфраструктурі, це значить, що у них менше соляри, менше бензину, а значить танки, які там тянуть 35-40 літрів на 100 км, вони недозаправлені. І значить це на руку нам, так що все нормально. Тим часом Росія знову обстрілює Україну. Знаємо, що під прицілом ворога знову була енергоінфраструктура. Кажуть, Сили оборони Півдня, Путін виходить, цинічно розповідає про те, що він не бив, зокрема, взимку, тому що дуже переймався долею наших людей, так, щоб це не було ударом по певних лікарнях, дитсадках, але абсолютно цинічна заява. І тим часом, що ми бачимо, пише Більд Юліан Рьопке, журналіст, що в Україні, наприклад, закінчилися ракети до Петріот. Не знаю, наскільки це може правдою, але ми розуміємо, що ці ракети є дуже такими дороговартісними. І, вочевидь, зважаючи на те, що відбувається останнім часом на ці всі обстріли, чорні дні у нашій енергетиці, як кажуть енергетики, ну, схоже на те, що нам дійсно не вистачає, по-перше, систем ППО, а от щодо ракет, здається, це вже якась така зовсім критична заява і критична точка. Ось тут наших західних партнерів може спонукати те, що вони бачать в Україну, якоїсь до більшої допомоги, можливо, до розуміння, що так далі не може тривати, зокрема, тому що ціла енергетика, енергоструктура – це не лише наше світло звичайних людей, це робота цілих підприємств. Ну от в ООН вчора заявили, що під загрозою саме існування України як держави і української нації, тому що вже очевидно, очевидний план Путіна – це знищити нашу саме енергетичну інфраструктуру, щоб що, щоб взимку ми були без світла і, що гірше, без тепла. І ще що гірше, що
ну, такий маленький нюанс. У нас же ж їздять же ж Укрзалізниця не паровозами, які ми бачимо в фільмах там про Першу чи Другу світову війну. Да? У нас більшість Укрзалізниці обладнано все-таки це транспорт, який теж залежить від подачі електроенергії. Тобто ці удари знищують в тому числі і наші можливості по логістиці. Тому що якщо ми не будемо підвозити ешелонами транспортними ті ж самі снаряди, ми фурами їх з Європи не навозимося точно. От, тобто що ворог хоче знищити? Це нашу логістику. І знищити нашу впевненість в собі, тому що люди, які будуть з осені сидіти, скажімо, в темряві і в холоді, що буде з тим же самим Харковом? Да, ми можемо зараз перекривати, тому що весняно-літній період абсолютно без проблем, ми можемо перекривати ту електроенергію, яка буде нам діставатися з заходу. Да? Але це знову ж поки що, тому що наступний етап вони, на наступному етапі вони будуть бити по підстанціям атомним підстанціям, щоб і атомну генерацію забрати, да? Ну, це найбільша наша генеруюча можливість. От, і будуть бити по ЛЕПам, лініям електропередач, трансформаторам, трансформаторним будкам. І умовно, чим ближче до сходу, ну, скажімо, там перші можуть обісточити повністю Харків. І ми розуміємо, що Харків вже давно не 1,5 мільйонне місто, і там вже давно, ну, вже, ну, зараз там 700-800 тисяч, але колись наступить там, можливо, там Харкову колапс повний, да? І тому там в ООН забили тривогу. І тому треба зараз нашій дипломатії бігти до західних союзників. Тому що заява ООН – всього лише заява. Ну що взяти з ООН? Воно імпотентна структура, да, яка не можуть нічого зробити з Росією, бо Росія засновник ООН, вона член Ради безпеки ООН. І щоб ми там не говорили про глибоку стурбованість, Росії просто начхать, просто їм фіолетом. І то, якщо ООН кажуть, а я і загине нація і держава, ну і русські, ну і що? Там, типа, ми тут ні при чому, да, Путін скаже, ми їх жаліємо ще більше, ніж ви. Ми ж один народ. От, а от треба апелювати до західних союзників, що перше, що треба дати нам купу патріотів, Зеленський просто 7. Нам взагалі-то кажуть, що 20 батарей, ну, Ігнат говорив, 21 батарея вирішила б справу по всій Україні. Ми б закрили не те, що Харків, Дніпро, Запоріжжя, там, Дніпро-ЕС, мабуть, по кожній по батареї треба на кожній з атомних станцій тримати, да? Щоб ми знали, що наша енергетика не буде потерпати. Да? Можливо, якісь захищати основні вузли транспортування електроенергетики, ну, ці ЛЕПи, лінії електропередач. От, і для цього нам потрібно як мінімум 20, ну, від 7, скажімо, до 20 батарей Патріот. Їх в Європі понад 100 на бойовому чергуванні. Ну, відірвіть від себе, дайте нам 20 із 100. Ну, ви ж не пропадете, вас ж ніхто не атакує. В Сполучених Штатах понад 1000 їх, понад 1000. І мало того, більшість на складах, вони навіть не несуть бойового чергування. Вони на чергуванні, вони на складах лежать. Віддайте нам. І ми закриємо наше небо. Давайте прискорювати щось з F-16, ми закриємо наше небо. Ми бачимо дуже чітко, що Росія не може на землі нас подвинути. Ну, вони там можуть там 8 місяців Авдіївку брати, да? Ще з 28 місяців вони будуть наступати там в районі, там, умовно, на Краматорськ. От, ми можемо вистояти, але тут вони нас пробивають. Давайте вирішувати цю проблему. Давайте вирішувати цю проблему, тому що дійсно ми можемо отримати страшний удар, і не програвши на полі бою, ми можемо програти. Чому? Тому що у нас посипляться міста. В першу чергу ось у нас вже під найбільшою загрозою Харків, який колись був промисловим центром номер 2 в Україні. От, і реагувати мусить Захід, але треба, щоб дипломатія наша працювала. А для цього треба включати не тільки Кулебу, або як Данілов казав, що від імені України можуть говорити тільки Зеленський, Стефанчук, Кулеба і Шмигаль. Да? А може треба включати ще багато-багато інших.
Можливо, треба культурну дипломатію, спортивну дипломатію відправляти, дипломатію громадську, дипломатію голів громад, що той ж самий Терехов хай їде тепер і виступає в кожному місті великому, в мільйоннику, в Європі там понад скільки, ну, близько 50 мільйонників, да? От хай Терехов об'їде всі мільйонні міста і скаже, от ми місто-побратим для вас, ми теж місто-мільйонник. Ви уявляєте, мільйонне місто помирає. Ну, от Терехова за кордон ніхто не випускає. От у нас тут у мене от, фактично є прикордонні громади в Сумській області, де дітей примусово з батьками вивозять, там, типа юнака, кахатій. От треба цих голів громад теж випустити, щоб вони поїхали. Там в Німеччині нам Тауерси не дають. Хай вони їздять в кожну громаду з громади до громади і розказують, як плачуть тітки, які ніколи не кидали цю громаду, ну, вони не виїжджали далі райцентр нікуди, і зараз їх кудись вивозять, як та бабка плаче. І от, а ще краще б зняти це і потім показувати, що дивіться, щоб дати нам Тауерси. Хто тепер проти, щоб дати нам патріоти? От, хай вони теж про наше нещастя знають, бо Стефанчук або Єрмак виглядають дуже благополучно. І коли вони виступають, навряд чи їм дадуть якісь патріоти, да, то що, ну, такі вони наїжені виглядають дуже. А якщо це приїде якесь так звана човникова дипломатія, якщо приїдуть діти, які заїкаються із-за того, що вони кожного дня були багато днів під обстрілами, і оцих дітей хай послухають. Але у нас по дипломатії абсолютний провал. Я недавно було експертне опитування, і кажуть, як ви вважаєте, це некомпетентність? Я кажу, це вже некомпетентність, яка на грані злочинної некомпетентності. Це злочинна некомпетентність. От, у нас провал в зовнішній політиці. І це зона відповідальності Зеленського. Ну, так. Ще одне от важливе питання. Так, от ми дійсно говоримо, що енергетика, от ви сказали, що на фронті, так, дійсно, сьогодні просування незначні, але вони є, і зараз в нас є ось такі прогнози. Наприклад, кажуть в Інституті вивчення війни, що нестача ППО веде до повільних, але впевнених перемог РФ на фронті, відповідно. Далі ми ще знаємо, що у нас є така певна проблема із нестачею людей. Зокрема, от каже командувач об'єднаних сил Содоль, що у ЗСУ брак особового складу на фронті. Ну, а ще сьогодні каже Блумберг, що Київ знаходиться у найневигіднішому положенні за усі більше, ніж 2 роки повномасштабного вторгнення Росії, що, мовляв, сьогодні є дійсно колапс і є ризик прориву. Ось насправді, щодо Києва, і загалом з цією всією історією підсумку, як думаєте, є якісь певні червоні лінії сьогодні для наших західних партнерів? Так, можливо, місто, яке би вони точно не змогли дати ще раз взяти росіянам, або так, ще раз повторити, як кажуть росіяни, місто, за яке їм може стати соромно, якщо росіяни через наш брак боєприпасів, брак ППО зможуть зайти? Нам взагалі треба максимально ставити питання і розширювати оцю червону лінію з вимогою закрити наше небо. Ну, тобто там, типу, щоб Захід сказав, окей, Україна воює сама, але ми не даємо прилетіти російським цим, не те, що на Київ, а взагалі там, ну, ту територію, яку зараз контролює Україна, да, там, типу, і Харків в тому числі, і Дніпро, і оцей каскад гідроелектростанцій, ми ж розуміємо, що росіяни будуть цілити і по ним. А це, ну, це взагалі катастрофа. Ми бачили минулого року, що Каховка нам принесла. А якщо Дніпро-ГЕС прорвуть вони, а якщо вони прорвуть Канівську або Київську, ну це, ну, тут це взагалі те, що ми можемо говорити. Катастрофа екологічна, світова екологічна катастрофа, яка буде фактично зробить. Ну, принаймні, схід України пусткою. От, і, ну, тому що логістика вся буде порушена, не буде, ну, мости змиє. І що це потрібно ставити це питання, що якщо світ хоче, щоб Україна вижила як держава і українці як нація, це питання ставити пора давно. І це не може бути червоною лінією. Просто взяти і сказати Путіну, що все, що летить від тебе, ми будемо збивати. Але знову ж,
можливо, і не треба їм брати на себе цю відповідальність. Просто дайте нам 20 батарей Patriot, і щоб у них були постійно заряди. Дайте те, що ви можете дати. Не надо, не потрібно ваших там льотчиків. Давайте вже доучувати на F-16, давайте вже їх запускати. І тоді ми зможемо встояти. Ми розуміємо, що якщо у нас буде захищене небо і тил, відповідно, тил, то наша армія вистоїть, це однозначно. І друге, що потрібно зробити, це вже не залежить від союзників, а від нашої влади, це забезпечити армію новобранцями. Тут хто перший відмобілізується, той і переможе. А якщо у Путіна, не соромлячись, вони кажуть, що 400 тисяч контрактників вони збираються набрати, то нам треба відповідати ж, хоча б дзеркально, тобто десь 300-400 тисяч нам треба призвати теж. Да, Сирський каже, ні, нам не треба 500 тисяч. Ну не пояснюють скільки, а не 500 це скільки, може 499. От, принаймні, чому Росія, не соромлячись, каже, ми призвемо в 24-му році 400 тисяч на контракт. От вони зараз призвуть 120 тисяч цих призивників, да, із них вони вже до кінця року половину, я вам точно гарантую, що переведуть на контракт. Чому? Тому що Росія робить дуже чітко. Вони призвали новобранця на строкову службу. Вони якби кажуть, що ми строковиків не кидаємо на фронт, але вони створюють йому в казармі нестерпні умови і кажуть, ну або ти будеш мучитися, грубо кажучи, там туалети драють кожного дня, через день ходить в наряди, тут там ми тебе загнобимо, або підписуй контракт. І із цих 120 тисяч половина точно підпише контракт, тут уже 60 тисяч. Плюс решту доберуть тим, що пообіцяють там великі гроші. От, якщо не добиратимуть 400 тисяч, вони, у них мобілізацію ніхто не відміняв, призвуть. Тобто ми дуже чітко розуміємо, що Росіюшка 400 тисяч на заміну готує, а ми, у нас прийняли закон про мобілізацію, але він, будемо відверті, він же ж вихолощений, так же? Цей закон. За словом, ще поки, до речі, не бачили отак от повністю його, не було можливості прочитати. Давайте поговоримо. Перше, що я би сказав про цей закон, потрібно розуміти два нюанси. Перше, для мене, як для політтехнолога, було дуже цікаво. У нас зробили з Єрмака такого собі демона, який там, що це сірий кардинал, який є там, його називали віце-президентом України, що це основний фаворит Зеленського, який фактично, як Зеленський царствує, Єрмак править. Да? Із нього зробили щось таке, що ось от людина, яка стоїть на вершині піраміди і керує всім. А тут хлабись, і вийшло так, що фронта в рядах парламенту, що парламент не міг дати цей закон, вони проводили обструкцію, там 4 тисячі поправок, ля-ля та поля, да? От. І тут закон наче вчора був прийнятий, і хтось може сказати, Бабаренко був неправий, Єрмак все контролює, 280 голосів вчора бачили на табло? Бачили, але я скажу ні. Єрмак насправді не все контролює. А чому не все контролює? Тому що закон вихолощений. Перше, норму з 27 до 25 років прибрали з цього закону, її окремо підписав Зеленський ще по старому закону. Прибрали норму про демобілізацію, сказали, що вона десь через 8 місяців буде окремим законом. А ми розуміємо, що де 8 місяців, там і рік. І значить, ті, хто розраховував, що через 3 роки дембель, і ті, хто 24 лютого в 22-му пішли, значить їх умовно 25 лютого в 25-му році треба дембільнути. Цього дембіля не буде і не розраховуйте, так? От, і цю норму вийняли саму норму таку, яка била по ухилянтах, а саме можливість користуватися банківськими картками, вона залишилась. Тобто, і фактично проти ухилянтів що б'є? Тільки і то там велика довга процедура через суд, що можна позбавити прав, тимчасово, да? Тобто не можна буде користуватися транспортним засобом. Тобто закон
за який так довго боровся Єрмак, прийняли, але дуже обрізаний. І він саме, якщо про сам закон говорити, він не несе самого головного, чого очікували від цього закону – справедливості. Він не несе справедливість. І умовно, я завжди кажу, що, а що ви маєте на увазі під справедливістю? Справедливість – поняття відносне. І якщо говорити про справедливість, от в рамках цього закону, ну дуже ж показово, дуже показово, ми можемо нашим глядачам сказати, що можуть жити в одному під'їзді, наприклад, в Києві чи в Сумах, от де я, да, в під'їзді живуть дві мами. Умовно, їм там, у них однакова освіта, їм обом там по 60 років, і от одному 30 років в одній, сину 30 років, і він воює там, умовно, пішов в перший день добровольців з 24 лютого 22 року. Тобто він воює вже більше 2 років, так? І він хоче, і мати чекає справедливості. Що для неї справедливість? Для неї справедливість – це, щоб уряд, ну для неї, Зеленський чітко сказав, коли деньги? Окей, коли, якщо не в лютому 25-го року, то коли? Коли? Скажіть, назвіть дату, коли моя дитина до мене повернеться живою? А друга мати в цьому ж під'їзді, у неї сину тільки виповнилось 25 років, і тепер її можуть мобілізувати. То для неї цей закон несправедливий. Чому? Тому що вона каже, окей, хай воюють ті, хто вміють. От сусід мій та по площадці, хай він воює, він уже ж 2 роки вміє воювати, хай він воює. А моя дитина не вміє воювати, не забирайте її. Тобто ми бачимо дві мами і дві різних справедливості. І так у всіх нас. І тому, але ж хтось мусить все під один знаменник підвести. Причому, і отут, я кажу, тут є боягузтво, політичне боягузтво всієї зеленої влади. Тому що вони бояться сказати, що Зеленський мусить вийти і сказати, а я справедливістю вважаю отаке, отаке, отаке. Що, да, ми оцього 25-річного візьмемо, 3 місяці будемо вчити, а потім він піде і замінить оцього. І це справедливо. І комусь це сподобається, а комусь ні. І значить буде у Зеленського електоральні втрати. Да. Але ж ми зараз говоримо не про електоральне майбутнє Зеленського, а про те, як Україні виграти війну. І тому, якщо у людей різне поняття про справедливість, різне відчуття справедливості, повторюю, вона для всіх відносне. Це справедливість – відносне поняття. Ще там 200 років тому папуаси людей їли і вважали, що це справедливо. Окей, ще 200 років тому були кріпаки. Тарас Шевченко був кріпаком, і його пан вважав, що це справедливо. Справедливо в різні часи для різних соціальних груп, вікових груп. Різна справедливість. Я от студентам навіть кажу, що от зараз, якщо провести там, що дітям там, гратись гаджетами чи ні? Для батьків однозначно ні, не гратися там, типа, а для дітей це несправедливо. З точки зору дітей. Справедливість – відносне поняття. Але якщо воно відносне, хтось мусить дати заряд, що там Зеленський мусить сказати, ви мене вибрали, я вважаю справедливість отак. Хочете голосуйте за мене, хочете не голосуйте, але буде так. І для цього треба мати політичну мужність і політичну волю, на якої, на жаль, нема. Тому що вони хочуть і рибку з'їсти, і вони хочуть єдине, щоб і війну виграти, але щоб вони залишились білими і пухнастими, щоб їх після війни потім вибрали знову. Так не буває. І треба визначатися до розумних чи до красивих. От, я вважаю, що, ну, для мене, я не скриваю свою позицію. Я вважаю, що правильно зробили, що знизили призивний вік. Правильно. Я, Віктор Бабаренко, вважаю це справедливим. Я вважаю справедливим, наприклад, те, що ухилянтів треба щеміти. От, не тільки права забирати, а там ще можливості якісь їх позбавляти, я би забрав там можливість користуватися карточками. Все, всі картки заблоковані, ти ухиляєшся, ти не хочеш захищати батьківщину, все, працюй через кеш. От, але це я так думаю, я не приймаю рішення, я можу тільки як людина заявити, і в коментах хтось напише, там, типу, а обов'язково напише, а ти сам іди повоюй, та спокійно, у мене там діти воюють, там всі родичі воюють, а я просто на діабет хворий, але потрібно і я піду.
Я піду і не побоюся цього. От, але я вимагаю, щоб всі здорові мужики, умовно, яким там 25-26 років, теж прийшли, спочатку навчились воювати, а потім пішли воювати. А хто ухиляється, той, значить, не любить Україну. І отмаза ні при чому. Але ще є ж одна справедливість. Справедливість – це, умовно, коли Зеленський заявить, вийде і скаже в одному із відосиків, я вважаю, що справедливо буде, якщо Женя Кашевий, мій другий кум, з яким я грав в 95-му кварталі, вів програм, знімався в фільмах, от він піде. Тому що він призовного віку, він здоровий, по ньому видно, що там кров з молоком. Він, якщо може штурмову бригаду такий товстенький, багато не побіжить, але принаймні плиту від 120-мм міномета він на собі понесе, перед себе понесе. Тому що там та плита 40 кілограм, а уже не 120 кілограм. Він дві плити таких понесе. І от справедливо буде, якщо він буде в мінометній частині служити. Хто до нього? Я думаю, тут же тисячі ухилянтів скажуть, ми з Кашовим підемо воювати. Але це треба, щоб було, і щоб всі мажори, тому що ми знаємо, що не тільки на рівні Києва, на рівні будь-якого села, я був у родичів на Західній Україні, і там теж мені родич жінки розказує, що дивись, у нас у головихи син і зять не пішли воювати, а всі остальні пішли. От у цього три магазини по селу, вони всі пішли воювати, а їхні діти не пішли. А оцей перевізник там на Рівне возить, от у нього там не пішли, а всі пішли. Люди бачать несправедливість. І тому цю справедливість треба забезпечити. Треба, щоб не ухиляли, щоб не було ухилянтів. Да? Треба, щоб не ухилився Женя Кашевий. Ну і так ще на завершення запитаю, так от до чого може призвести, можливо, так, дійсно небажання того чи іншого чоловіка сьогодні воювати, а до того, що нас будуть підштовхувати до перемовин. І зараз, на жаль, ця тема звучить. От у нас буквально ще 3 хвилинки. Бачили ми цей такий турецький мирний план, який вже назвали вкидом, що, мовляв, в Туреччині є свої якісь бачення на те, як має бути загалом мир між Україною і Росією. Зокрема, там йшлося в цьому вкиді про замороження лінії там, де зараз вона є. Бойової лінії. І, звісно, Путін, який, знову ж таки, нещодавно знову ж чомусь заявив, що він готовий до переговорів. На вашу думку, ось ці тези, чому вони лунають, кому насправді це вигідно сьогодні? Це вигідно дуже багатьом. В першу чергу, будемо відверті, це вигідно Росії, щоб зафіксувати і фактично зробити демократичною лінію, теперішню лінію фронту. Вони ще потягнуть в надії, що вони літом вирвуть перемогу на Донбасі і захоплять Краматорськ і Слов'янськ в першу чергу, да? Тобто вийдуть на адміністративні межі Донецької області. Вони будуть пробувати наступати ще на Запоріжжя, можливо, але в першу чергу Донбас. Да? І вигідно Росії, вигідно тій самій Туреччині, багато кому вигідно, не вигідно тільки нам. От, тому що мирної угоди і бути не може, і в помині. Тобто якщо хтось мріє про те, що буде договір про мир, то такого договору не буде. Чому? Тому що згідно Конституції України і Карного кодексу злочинець той, хто скаже, що давайте Крим віддамо Росії. Так само і в Росії, якщо хтось скаже. Це кримінальний злочин. І значить єдине можливе припинення війни – це просто припинення вогню, введення, можливо, як на розмежувальну лінію якихось сил блакитних шоломів, я не знаю, там з Парагвая, з Бангладеша, з Пакистана, да, які стануть між військами, відведення техніки, отаке, можливо, на таке штовхатимуть. Але я впевнений, що це буде вже з осені і, ну, або вже з зими, коли Путін зрозуміє, що або Трамп не переможе, або якщо переможе навіть і Трамп, але не буде грати за Путіна. Тоді Путін, нам дуже погано, але щоб ми розуміли, у росіївські позиція не краще. Їм теж дуже погано, вони довойовують останні танки. І тому їм вигідно, їм зараз вигідніше перемир'я, ніж нам. І це так.